Триває 950-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1250 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 вересня окупаційні війська Росії втратили 653 тисячі 60 військових, 8874 танки, 17503 бойові броньовані машини, 18822 артилерійські системи, 1204 реактивні системи вогню, 963 засоби ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16224 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2610 крилатих ракет, 28 кораблів, 25548 одиниць автомобільної техніки та 3313 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.